Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал «Переможемо разом». Вперше порушується 33-річна парламентська традиція президента Гнилаї. На представленні міністра закордонних справ Раду розібрав інсульт. Після всього того, що ми сьогодні побачили, повністю паралізована. За Конституцією, подання кандидатів на пост міністрів закордонних справ і оборони – це президентські повноваження. І зараз своїх кандидатів представляли президенти. Зеленський не пояснив причини відставки Кулеби і не прийшов на представлення Сибіги. ЄС звернули на це увагу. Нардеп Гончаренко розповів наступне прямо з трибуни. Що ж, після вчорашнього і сьогоднішнього цирку все зрозуміло. Крапки над «і» розставлені. Країною керує Єрмак, читає ФСБ і Путін, пише екс-нардепа Купрій, коментуючи чутки нещодавній випуск Forbes і коментарі, у яких йдеться про те, що Зеленський, можливо, переніс мікроінсульт на ногах через нерви та ситуацію в Україні. Купрій у той же час наголошує, все це визнано у всьому цивілізованому світі, тому і проблеми з допомогою і з довірою до влади у середині України. У будь-якому випадку Залужний зробив усе, аби у США не так давно голосували за допомогу Україні. Одна із умов – відставка Єрмака опісля. Подивимося, чи Зеленський дотримує свого слова. В коментарях до допису Купрія пишуть, що в камері СІЗО зараз Червінський, а мала б сидіти уся та гальорка, лише перерахована і у першу чергу Єрмак. До слова, план наступник активовано. В середині червня або буде відставка президента, добровільна по стану здоров'я, нібито через мікроінсульти, і президенту потрібно буде зайнятися собою або ліквідація. Єрмака все одно забере владу через ручного голову Ради та Кабміну. Зеленський знає це, просить Залужного і союзників допомогти, пише телеграм-канал «Офісне мишення». Пише, що Зеленський і Єрмак можуть скористатися планом Путлера, який свого часу мінявся з Медведчуком місцями. Так і тут тепер може бути прем'єр-президент, прем'єр-президент. «Ми самі погодилися», пише Валерій Пекар. «Ми, громадське суспільство, бачили згортання демократії, свободи слова, парламентаризму, прозорості, децентралізації. Ми бачили зростання авторитаризму, 5-6 ефективних менеджерів замість законних інституцій, єдиний марафон, запровадження цензури, постійне зростання порушень прав людини, закриття необхідних в час війни реєстрів, призначення намісників замість обраних місцевих лідерів тощо. І ми погодилися, бо війна, бо це потрібно для перемоги. Ми розуміли, що якщо не буде перемоги, то все буде марно. Всього настане кінець, і тому ми погодилися. Погодилися мовчати, запровадили самоцензуру, обмежили критику, сфокусували її лише на корупції, але пробачали авторитаризм, цензуру, порушення базових конституційних прав і принципів організації влади тощо. Ми боялися дати поживу ворожій пропаганді, ми боялися посіяти зневіру та чвари, ми боялися поставити під загрозу ті залишки державних інституцій, які ще примудрилися зберегтися. І відчуття, що в результаті ми припустилися того моменту, коли у своїй деградації система перетнула червону лінію. Немає книг, де написано, як зберегти демократію у час війни, коли потрібні єдність, централізація, жорстке правління. Але є чимало книг, які втратили власну країну, заплющивши очі на її повільне сповзання в авторитаризм і несвободу. На думку, спадають, як втратити країну. Едже Темал Куран про тиранію 20 років 20-го століття Тімоті Снайдера. 2 роки тому, готуючись до першої конференції з відновлення у Лугану, сотні громадських організацій підписали Луганську декларацію. Посилання у коментарі. Там не повний список підписів, лише перші. Варто нині подивитися на ці принципи і червоні лінії, і щоб усвідомити, де ми є і куди прямуємо. Вбити дракона і стати драконом. У ході форсайту в тому ж 2022 році, пізніше восени, було визнано як найбільший ймовірний на той момент сценарій розвитку подій. Дракона ми поки що не вбили, але самі вже почали перетворюватися на подібну істоту. Не вірте тим, хто каже, що для перемоги над драконом треба стати драконом самому, адже маленький дракон завжди поступається великому дракону. Щоб перемогти дракона, треба залишатися людиною. У мене немає наразі відповідей, самі лише запитання, але вже час їх собі ставити. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом!